Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.UA». І сьогодні ми поговоримо про роботу депутатського корпусу 8-го скликання, тому що парламент завершує офіційно свою роботу. І в нашій студії народний депутат України Вадим Кривохатько. Вітаю вас, пане Вадиме. Добрий день, українці. Пане Вадиме, парламент 8-го скликання, ми чули на початку каденції, казали, що це парламент, який прийшов ненадовго, парламент, який не буде ефективний. Власне, фактично до кінця допрацювали народні депутати цього скликання. Загалом, ті стратегічні завдання і цілі, які ставились на початку, можливо, у вас були якісь певні побажання, чи вдалося виконати? Як ви думаєте? Я вважаю, що так, ми мусимо констатувати той факт, що парламент допрацював до кінця каденції. Фактично. Фактично. А да, ті два місяці, вони абсолютно нічого не значать для парламента, але дуже багато значать для країни, я так думаю. І наскільки він був ефективним, зробилися висновок люди, голосуючи за президента України. Я думаю, що вони дали негативну, на жаль, оцінку парламенту, і я, як член цієї інституції, також несу на собі відповідальність за те, що парламент отримав таку негативну оцінку. На сьогоднішній день парламенту довіряють не більше 4% населення України, і це дуже сумно. І це, із цього виходить той факт, що парламент не справився зі своєю задачею, і так як та форма правління, це парламентсько-президентська республіка, де парламенту належить досить багато ключових позицій, дуже багато залежить від парламентаріїв. Саме цю функцію парламент не використав на благо України, на жаль. Ну, фактично, можемо констатувати, що ми обираємо, ми українці, ми виборці, обираємо парламент, а парламент вже делегує свої повноваження в частині виконавчої влади до Кабінету міністрів. У цьому контексті, наскільки ефективно, на вашу думку, уряд спрацював, якому ви довірили ці роки працювати? Я думаю, що коли уряд ставив, давав оцінку діяльності президента, він також і дав оцінку і уряду, і парламенту. Я думаю, що роботу уряду не можна назвати ефективною, тому що всі ми були свідками скандалів, які стрясали українців. Це і Роттердам Плюс, це і всі ті проблеми серйозні по грабуванню бюджету, це недолугі кадрові призначення губернаторів. Я неодноразово в цій студії вказував, звертав увагу керівників країни на ті злодійства, які чинив, наприклад, губернатор Запорізької області Бриль. Ну, все це йшло мимо вухи, а зараз Бриль в розшуку. Зараз Брилю повідомили про підозру. Ще не повідомили, хотіли повідомити. Повідомили згідно УПК, але він ховається, не хоче брати цю підозру. Тобто, але кодекс регламентує відправити по пошті, і це вже проблема Бриля. Я думаю, що наступний етап буде це повідомлення його в розшук і затримання, і тримання під вартою. І це було правильно, тому що ця людина не змогла пояснити 43 при зарплатні 10 тисяч гривень в місяць. Людина витрачала більше мільйона. Тільки одних квитків, авіаквитків на 45 тисяч за рік, доларів. Це тільки одних квитків. І 43 мільйона не може, майна має, якому не може дати пояснення. То папа, то тато, то мама це переписали. Ну, тобто злодій. А я неодноразово вказував і Порошенку, приберіть його, він псує ваш імідж, він шкодить державі. І в результаті, а такі губернатори, вони практично всі були приблизно на один пошиб. І, бо вибиралися не професійним якостям, а по якостям, які потрібні були Порошенку. Підтасувати вибори, привезти сумку з грошима якогось числа сюди в адміністрацію віддати для поповнення партійної каси. І все це привело Порошенка до програшу виборів, а Україну до отієї стагнації, в якій ми зараз знаходимося. Пане Вадиме, ми зараз бачимо, що відбувається повне перезавантаження влади, не тільки в частині керівників обласних державних адміністрацій, а в частині керівництва на рівні районних державних адміністрацій, тому що от буквально за декілька днів президент понад 100 голів РДА звільнив. А власне, ми пам'ятаємо цю дискусію, що зміна влади, вона ж не повинна тягнути за собою зміну керівництва районних державних адміністрацій, тому що це виконавці, це люди, які фактично повинні себе
позиціонувати як люди аполітичні, які, ну, які не повинні підігрувати тому чи іншому президенту? Так, не повинні, але підігрують і підігрували, і будуть підігрувати по повній. Тому що це є частина тієї корумпованої машини, яка повинна забезпечити перемогу президенту любою ціною. І я дуже стурбований, що дуже повільно йде перезавантаження. Президент Зеленський на сьогодні вже 2 місяці як президент, так? Якщо не помиляюсь. Але, на жаль, на сьогоднішній день жодного практично, ну, декілька голів адміністрацій призначено. І областю керують на сьогоднішній день ті самі люди, які призначені Порошенком. Тому що Порошенко призначав губернатора, а губернатор призначав відданих йому людей. Тобто залишилася та ота когорта порошенківська, яка продовжує грабувати країну. Що ви скажете, так, повертаючись до довіри до парламенту, ви зазначаєте, власне, і констатуєте, і ми це знаємо, що довіра до парламенту, вона не є надто високою, є надто низькою, 4%, ви сказали. Ну, є інші дані, дехто каже, що на рівні 12%, тут не будемо ми тут дискутувати, але тим не менш низька є довіра. А от президент Володимир Зеленський напередодні у своїй формі, в такому зверненні, сказав, що а давайте тоді розширимо закон про очищення влади. І ці депутати, які працювали протягом останніх 5 років, так само нехай попадають під дію закону про люстрацію, як ми звикли так його називати. Власне, що ви з цього приводу скажете? Я повністю підтримую Зеленського в цьому питанні, тому що чесні люди нічого бояться. Вона пройде любе чистилище, розумієте? І головна люстрація – це не от в кабінетах, а в душі. Як ти, коли дивишся в зеркало на себе, ти ж себе не обдуриш. Ти чітко перед собою повинен дати відповідь, як ти живеш, як ти жив, що ти робив до цього. І це саме головне. І тому я абсолютно, особисто я, не боюсь ніякої люстрації. І я повністю підтримую, тому що ми всі повинні, на жаль, констатувати той факт, що Україна при Порошенку на протязі 5 років майже грабувалася. Грабувалися. Грабувалися всі галузі економіки, грабувалися всі галузі, всі інституції були оцею вражені метастазами корупції. І тому, якщо ми хочемо почати з чистого листа, а народ України цього хоче, бо він абсолютно відкинув стару владу повністю, з усіма інституціями влади, починаючи від президента, Кабінету міністрів, парламент, голови адміністрації, прокуратура, всі вони не виконали свої функції, а навпаки забруднилися по самі вуха в корупцію. І тому я повністю підтримую намагання Зеленського перевірити всіх людей, які були причетні до прийняття серйозних рішень. Чи не вплинули часом ці рішення на їх статки неофіційні. От. І це буде правильне рішення, я його підтримую. І я дуже засмучений тим, коли вчора Парубій в принизливій формі звернувся до президента, як воно, розумієте, воно смішило там когось. Це він від злості на український народ, тому що за Порошенком стоїть українці. Це не Зеленський, це українці, це 73% українців, які сказали ні Порошенку і сказали да Зеленському. І звернення в такому принизливому воно не красить Парубія, на жаль, при всій повазі до нього. Воно більше підходить до Верховної Ради. Це Верховна Рада, воно призначило такий недолугий кабінет міністрів з прем'єр-міністром, який не може пояснити джерела своєї освіти і джерела статків в Києві. Це воно попризначало таких губернаторів, Верховна Рада мовчала це, коли були губернатори, грабували областя, коли бюджет, як ті гієни, розривали, не дивлячись, що хворі вмирають в лікарнях, а Верховна Рада мовчала. Це Верховна Рада, воно промовчало, коли Порошенко виявився панамським патріотом, а не патріотом України, і повинен був уже 10 імпічментів отримати. Це воно, Верховна Рада, промовчало, коли створило ТСК на чолі з народними депутатами, які виправдали Свинарчуків, які не знайшли складу злочину в їх діях. І тому оцей термін, воно, на жаль, більше підходить до української влади. А зляться вони на український народ, тому що вони сказали їм ні, не дивлячись на ті всі їхні петіни тисячі і все остальне. І це просто внутрішня злоба, ненависть до українського народу. Чого ж ви таких нас, героїв? Ми зробили Майдан, та би той Майдан, та би люди оті, які лежать зараз ота сотня, знали, кого вони приведуть до влади, вони б з хати в той день не вийшли.
Насправді я не чув таке словосполучення. Ви можете останні три хвилини. Можливо, це було якесь певне непорозуміння. Я не думаю, що на рівні. Ви можете, кожен українець може знайти в інтернеті вчорашню сесію. І подивитися. Нехай тоді кожен для себе зробить певні висновки. А з приводу виборчого кодексу, так, 230 голосів за, ви голосували? Так, я особисто голосував. Що це дає для України, така реформа? Нічого не дає. Бо вона набуває чинності з 2023 року. Нічого не дає абсолютно для українця реформа. І просто поміняли децентралізовану корупцію на централізовану. Всі ми знаємо. Так а чому ви голосували? Я голосував, тому що це якийсь певний крок на думку, наскільки ця ідея стала популярна в суспільстві, наскільки вона стала, ви знаєте, такою придбала такий фетиш, що в суспільстві, що я просто чисто з кон'юнктурних бачень проголосував. Тому що я не хотів, щоб про мене завтра весь інтернет запит, писав. Так, є запит суспільства, я його підтримав. Я вибраний народом, і я провів соціологічні дослідження в себе на окрузі, і люди хочуть зміни. Для чого? Але проблема в тому, що не міняє. У нас вже були всі системи. Ми перепробували. Були одна мажоритарка, одні партійні списки, була змішана система. Суть не в тому, по якій системі прийде людина до парламенту. Суть, хто прийде. Не форма, а зміст головне, розумієте? І тоді не треба буде і недоторканність знімати, тому що людині повинно депутат, який ризикує, відстоюючи інтереси других, мати якийсь захист. З цим неможливо не погодитися, я думаю. Тому що, наприклад, у мене всі мої проблеми з правоохоронними органами я отримав тільки на ниві захисту прав інтересів людей. Абсолютно. До мене нема ніяких особистих причин, але претензій. Але всі ці свої негаразди, які в мене були на протязі життя, я не жив за рахунок громадської діяльності своєї, правозахисної діяльності. І такі люди повинні бути захищені державою. І багато мають прикладів. Всі країни Європи, практично, крім Голландії, мають парламентарі, депутати. І там все нормально, все в порядку. Але не про це. Не про це. Був запит суспільства на зміну цього закону. Давайте ще попробуємо так. Хай буде. Але я впевнений, що абсолютно не зміниться суті парламенту, не зміниться суті, все рівно партії, які хочуть рекламувати себе, показати свою ідеологію, будуть повинні схилити голову, іти до Коломойського на телеканал, до Фірташа на телеканал, іти на телеканал до Пінчука і за якісь преференції отримувати там гроші. Бо інакше де вони їх візьмуть для реклами своєї діяльності? Скажіть мені. У нас всі ведучі телеканали практично, всі телеканали рейтингові, вони належать 5 людям. Розумієте? І от тут уже починається залежність. Оці речі треба регулювати на законодавчому рівні, а не те, по якій системі прийде депутат. Пане Вадиме, те, що ми спостерігали останніх півтора місяці, фактично два місяці, спочатку робота була над виборчим кодексом, над поправками, і всі казали, давайте, там багато питань накопичувалося, фактично в останній день включимо в порядок денний. І знаєте, результат по позачерговому засіданні можемо констатувати, що є, тому що по злочинам, які сексуального характеру проти дітей, є реакція депутатського корпусу. По іншим речам, так, якось парламент не надто ефективно відреагував. Наприклад, кадрова пропозиція президента знову ж таки була відкинута, фактично не підтримана. І не підтримано звільнення Клімкіна, не призначено відповідної пристайка. Що ви скажете про останні дні парламенту? Чи вдалося вам мобілізуватися? Окрім того, що є виборчий кодекс і є кастрація, яка стосується педофілів. Дивіться, деякі народні депутати, зараз парламент в виборній гонці, парламентарі. Так? Це ми прекрасно розуміємо. І деякі депутати, на жаль, щоб підняти рейтинг, не тільки проголосують за хімічну кастрацію, а й собі кое-що готові відрізати, аби тільки попасти знову в парламент. Розумієте? Я глибоко переконаний, що такий злочин, як педофілія, розумієте, чи взагалі таке захворювання, як педофілія, він лежить не в сфері
кримінального кодексу, не в сфері законодавства. Він більше лежить в сфері психоаналізу, розумієте, побуту, в тому, як дитина виховувалася весь час, і звідки у цієї людини таке захворювання. Ви розумієте, сюди для того, щоб цю тему досконально вивчити, потрібні не криміналісти, потрібні не юристи, психіатри, психоаналітики, тобто люди, психологи, які достеменно повинні вивчити причини, які приводять людину до таких вчинків. Тобто її внутрішній стан, ті мотивації. Що вони пропонують? Вони пропонують зробити людину патентом, аби тільки він не міг фізично це зробити. Але внутрішній стан його залишиться. Цей внутрішній стан, він не вирішений. І дуже багато таких, ви знаєте, є медичних заключень, які кажуть, що людина після цього може стати більш агресивною. Вона не знайде, так, злочини над дітьми – це страшні злочини. Але всі вони передбачені кримінальним кодексом. І всі суспільства, всі громади, які розташовані на планеті Земля, мають людей з такими... Ми навіть знали, були свідками і чули скандал в Ватикані, де святі отці, на жаль, страждали такими захворюваннями. І вирішується це питання повинно психологом, а не депутатом, от, психіатром. Коли людина формується, треба більше приділяти уваги дитині. От. Треба більше, як і ті, хто став злочинцем, як і ті, яка може стати об'єктом злочину. А не ми зараз можемо із потенціальних педофілів зробити шляхом кастрації потенціальних вбивць. І я свого часу, працюючи в кримінальному розшуку, я головний розіск радянський, я пропрацював 11 років. І були випадки, коли мені довелося розкривати злочини, пов'язані з цим. І саме людина, яка стала в дитинстві за рахунок фізичної травми імпотентом, скоїла десятки злочинів на сексуальній почві, десятки вбивств. Коли його вже допитували, він пояснював, чому це так сталося. Тому що він був позбавлений можливості реалізувати свої внутрішні фантазії. А йому треба було спілкуватися з психологом, з психіатром. От. З ним повинні були психоаналітики працювати, але не криміналісти. І тому, я думаю, що це питання більш лежало в площині піару. Бачите, які депутати, вони хвилюються за наших дітей. Пане Вадим, насправді ситуація так, вона неоднозначна, тому що ви кажете, що є кримінальне законодавство, фактично передбачає всі ці врегульоване. Але так, є ще є інші додаткові інструменти. От нам наводили статистику, так, по Великобританії, так, якщо рецидиви відбуваються, то з 40% до 5% кількість злочинів вона зменшується. Тобто, знаєте, чому вона зменшується? Тому що людина імпотентом стала, вона абсолютно не зменшує. Але скільки за рахунок цього росте других злочинів? Треба цю статистику подивитися. Так, він фізично не може виконати статевий акт. І все. Але в голові в нього нічого не змінилося. Абсолютно. Ну і ще буквально коротко, так, я не знаю, як сприйняти, але голова Верховної Ради України казав, ну і в принципі він нагадав, що в нас в Україні безперервні влади, і в випадку, якщо буде потрібно і позачергове засідання провести, то якщо Україна покличе любу хвилину це на літак і в Київ. Може бути, так? Так, так, любу хвилину. Ми живемо такий час, коли і в такій ситуації, що кожну хвилину потрібно буде прийняти якесь рішення, як те було рішення по військовому стану. Правильно? Так. Так. Депутати зібралися і прийняли, оце, я думаю, навіть за всю свою каденцію, оце рішення може, як би сказати, пом'якшити всі ті гріхи, які наробили депутати. Вони дали Порошенку відмінити вибори. І це головне. Вибори пройшли, ми позбулися Порошенка і отримали шанс, новий шанс на розвиток, на те, щоб виправити ту ситуацію, яка склалася в Україні за останні роки. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Вам дуже дякую. Дуже дякую українцям. І до побачення. Чи прощайте. Можливо, так. Можливо. Побачимо. Після 21 липня вже стане все зрозуміло. Вадим Кривохатько, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. На все добре. До побачення.